А на допис скандального народного депутата Євгена Шевченка, який закликав до переговорів з РФ, відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак і зазначив, що деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях нацбезпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Єрмак також наголосив, що план перемоги України, формула миру – це шлях до справедливості. Ну, я нагадаю, що сьогодні проросійський народний депутат Євген Шевченко закликав президента Володимира Зеленського почати переговори з РФ. І запропонував йому в цьому допомогти і, можливо, навіть знову з'їздити в Мінськ. Так він відреагував на заяву, що США готові підтримати Україну, коли Київ сам вирішить почати перемовини. За словами Шевченка, якщо Зеленський не піде на перемовини, то його до цього примусять і зроблять це нібито ті, хто аплодував йому в країнах Західного світу. Ну, можливо, після реакції Єрмака буде якась інша ще реакція, бажано від правоохоронних органів.